Сьома ранку. Особовий склад 4-ї ДПРЧ готується до перезмінки. За кілька хвилин хлопців мають змінити їх товариші. Та раптом тривожна звістка від невідомого чоловіка. Дівчина у ріці кличе на допомогу. За хвилину рятувальники, охопивши круг і мотузку, були уже на мосту. Кинули рятувальний круг у воду. Вона, можна сказати, хотіла жити, взялась за цей круг. І протягом 20 хвилин, розбиваючи лід, витягували її до початку моста. Тобто вона була десь більше півгодини? Можна сказати так, да. Визволити потопельницю з води було непросто, бо тягти мотузку заважала тоненька плівка льоду, який довелось по дорозі розбивати, аби дівчина безперешкодно могла дістатись берега. Загорнувши Катерину, а саме так звали дівчину, у ковдру, рятувальники надали першу медичну допомогу і викликали швидку. Я визвав швидку медичну допомогу, яка приїхала вчасно, швидко. За цей час, поки вони їхали, ми її перемістили до себе в частину, надали допомогу, вкрили, розділи, розтерли, допомогли. Скажіть, будь ласка, як ви не розгубилися в такій ситуації? Адже такий випадок був, не було у вас в практиці. Це наша робота. Що ж змусило дівчину стрибнути у крижану воду ще якусь хвилину, і її не вдалося би врятувати? Вона була в стані, можна сказати, вона холодно її трусила, біла взагалі знаходилась і майже не могла нічого сказати. Тільки деякі там слова, і можна сказати, вона може в стані шоку знаходилася. Пояснила, наприклад, що там в неї якісь проблеми сталися з друзями, проблеми в сім'ї. Розкаялася, вона ж хотіла жити, вцепилася в цей круг рятувальний і кричала: «Допоможіть!». Лікарі реанімаційного відділення кажуть, дівчину привезли у важкому стані. Тепер її життя поза небезпекою. Особливої медикаментозної підтримки Катя не потребує, радше психологічної. Мають за згоди дівчини працювати психолог і психіатр. На даний час вона почуває себе практично стан ближче до задовільного. Ну, в такому випадку можна сказати, що їй абсолютно повезло. Ми її дообстежимо, можливо, це все закінчиться ще й запаленням легень. Ну, необхідне профілактичні міроприємства ми проводимо. Я думаю, до завтрашнього ранку вона побуде в нас, а далі по ситуації. 19-річна Катерина ховає обличчя і просить його не показувати. Їй соромно за власний вчинок. У той момент, каже, жити не хотілося. Кілька років тому помер тато, за яким тяжко сумує. У мами новий чоловік і власне життя. Вона ж живе на квартирі, працює. Дім – робота, робота – дім. А вчорашній конфлікт із друзями став крайньою точкою і спровокував цей випадок, зізнається Катя. Поділитись наболілим особливо не було із ким. Думала, все буде легко і швидко, усе мине. Та душевну біль перекрила важка фізична і захотілося жити. Я думала, що так не буде все. Мені ж просто така боль була в тілі, всьому, що я вже не могла витримати і почала кричати. Опять, як така ця життя нуля, треба паспорт, все встановлювати, все робити з нуля. Дівчина розуміє, життя потрібно починати спочатку і, незважаючи ні на що, жити далі. Вона журиться, що потрібно робити усі документи, бо на той момент ще не знає, то ми вже їй сказали, що всі її речі у рятувальників, які усе дістали і зберегли. Ігор Данилюк, Олександр Нездоймінов, Дмитро Ткачук, Михайло Осипчук, Володимир Андрійчук – ці молоді хлопці не розгубились, врятували життя, що спіткнулось. Їм щира шана і вдячність. Якщо б не мене, то вже не було тут точно. Важко подумати, що подібна історія могла б мати інший фінал. Та нехай цей випадок змусить задуматись молодих людей, чи варто обривати життя, коли воно тільки починається. Наверне, на думку дорослим, аби згадали, коли востаннє щиро, по-батьківськи розмовляли зі своїми дітьми.